и толкнули, смотрите, сразу к себе придвинули партнера. И подбородочек раз, все, спина прямая, не надо заглядывать туда в глаза. Прямая. Михайло Костельнюк займається айкідо у Миколаївському спортивному клубі «Татікадзе» 7 років. Хлопець 5 рік поспіль бере участь у фестивалі «Айкідо Дружба». Говорить, щороку приїжджають нові тренери, які їх навчають новим технікам та філософії айкідо. Це зовсім інші люди, вони з інших міст. Це дуже цікаво знати, що вони вміють, показати, що ми вміємо. І коли йде відробітка, оба партнера дуже сильно допомагають друг другу. 9-річний Віктор Донецький приїхав з Полтави. Хлопець 4 роки займається айкідо. Віктор Донецький із партнером демонстрував техніку виконання айкідо джоваза, що означає атаку не в повну силу. Уки это напарник, шате это виконавець. Виконавець должен був робити на мені джвазу. І вообще в айкідо головна робота не шате, не виконавця, а уки. Киянин Олександр Андрійчук, віце-президент Української федерації айкікай айкідо. Чоловік має чорний пояс 4-го дану та може викладати айкідо дітям. Олександр Андрійчук слідкує за тим, як діти виконують техніку виконання шихонаги. Це кидок на 4 сторони. Олександр Андрійчук говорить, у філософії айкідо закладені такі речі, як взаємоповага та вічливість. Моя місія як інструктора на цьому семінарі – довести дітям, що не всі ситуації ми вирішуємо шляхом конфлікту, а багато ситуацій ми можемо вирішити шляхом переговорів або шляхом дружби. Тобто шляхом правильних рухів на татамі ми формуємо своє сприйняття світу. Юлія Грунковська з Миколаєва вела заняття з дітьми від 4 до 7 років. Говорить, важко дітей такого віку налаштувати на заняття та виконання вправ. Ми з ними працюємо над основними принципами айкідо – це ухід з лінії атаки. Все, що ми робимо з дітьми, робимо через гру для того, щоб дітям було доступніше та цікавіше займатися. У дітей є всього 10 розрядів, вони називаються кю. Спочатку це йдуть два білих, потім жовтий, помаранчевий, червоний, зелений, три синіх, коричневий. Коричневий – це вважається як кандидат у майстри спорту. Та чорний. Чорний вже майстер спорту. Чорний всього 10 данів. В рамках дитячого фестивалю «Дружба» діти демонстрували свої уміння, технік виконання айкідо. Інструктори з айкідо також демонстрували свої техніки. Євген Сандул – керівник миколаївського клубу «Айкідо» «Татікадзе». Чоловік говорить, такий фестиваль сприяє тому, щоб діти вивчали для себе нові техніки з айкідо. Для наймолодших проводили майстер-клас з японської каліграфії. Підготовка дітей для того, щоб вони могли здавати атестацію на чорний пояс, або іншими словами, це майстер спорту, щоб вони становилися майстрами спорту. Ну, по-друге, це комунікація, спілкування з іншими дітьми, з інших міст, з інших організацій. Айкідо, по-перше, в своєму принципі використовує лише принцип, як казати, любові до ближнього, можна так сказати. Бо ми не намагаємося нашкодити другої людини, але захищає себе, давати достойний, як ото кажуть, отпор, щоб не травмувати чоловіка. У фестивалі з айкідо взяли участь 10 інструкторів та близько 100 дітей віком від 4 до 14 років з Миколаївської, Херсонської, Полтавської, Дніпропетровської та Одеської областей. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.